Ще кілька років тому на цьому місці було болото. Сьогодні місцеві діти святкують день народження свого дитячого майданчика. 27 липня на гральному майданчику по вулиці Ломоносова яблуку ніде було впасти. На святкування річниці встановлення розваг зібралися дітлахи з усього мікрорайону. Та це свято і для дорослих, адже саме вони своїми руками збудували майданчик для ігор. Тут, звісно, були одні камиші, і багато об цьому знають. Тільки шуміли камиші. І самі жителі покосили, убрали. Спасибо депутату Флірко Максиму Ніколаєвичу. Він нам допомог вирівняти все, завести пісок, завести землю. З веселим клоуном святкувати весело. Звісно, що діти задоволені, та більш старшим хлопцям не вистачає футбольного поля, адже мають свою футбольну команду. Я кожен день сюди прихожу, по-перше, зі своїм братом, він тут грається з маленькими своїми друзями, а я граю в футбол. Наша площадка, ну, для дітей, вона дуже хороша. Ну, футбольне поле у нас, ну, недоделане. Нам хотілося б, щоб воно стало краще, на ньому було, ну, удобно грати в футбол. Да, дійсно, хочеться, щоб продовжили площадку, щоб зрослим діткам було де гратися, і поле, і баскетбол. Та мало просто розчистити місце під майданчик та встановити гойдалки, пісочниці та інші розваги. Потрібно постійно підтримувати стан споруд. У цьому батьки сподіваються на допомогу місцевої влади. Своїми силами ми так зробили дуже багато, как бы, тепер для підтримання ежегодно нам потрібна якась матеріальна база, щоб це все підтримувати, і краска, і лампочки, і все остальное. Вот, хотілося б попросити місцевої влади, щоб для більш взрослих дітей нам зробили ту площадку, футбольне поле, там сітку, як вони обіцяли в тому році. За словами Олени Задорожньої, від влади увага до майданчика постійна, адже депутати міської ради від партії регіонів допомагали тут з самого початку. Когда я выходила на этот праздник, Александр Анатольевич Самсонов позвонил и сказал: «Поздравьте от моего имени всех детей, пожелайте им здоровья, благополучия, чтобы они ежегодно праздновали этот праздник».